Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі та Бережанах, які з понеділка у червоній зоні, мають призупинити рух громадського транспорту і міжміські перевезення. Начальника обласного управління податкової інспекції та його сина затримали за вимагання 40 тисяч доларів. Для убитої Анжели Макаренко востаннє задзвонив шкільний дзвінок біля школи, у якій вона працювала. Як прощалися з учителькою? У Стегниківцях неподалік Тернополя відбувся чемпіонат області з риболовлі серед людей з інвалідністю. Зупинити в Тернополі і Бережанах рух громадського транспорту і міжміські перевезення і проведення масових заходів з 28 вересня. Таке рішення прийняли сьогодні обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Це зробило тому, що з понеділка ці міста увійдуть до червоної зони карантину, повідомив заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук. Це єдине рішення. Ще раз хочу наголосити, що місцеві комісії не можуть послаблювати рішення Державної комісії з питань ТЕБ та НС, а можуть лише посилювати. На сьогоднішній день у нас немає не то, що зелених, немає навіть і жовтих зон. Як змінилися показники захворюваності у районах області за останніх 14 днів, Оксана Чайчук розповіла під час засідання обласної комісії з техногенної безпеки. Місто Тернопіль і місто Бережани попали в такі території, де ріст захворюваності в місті Бережани складає ріст в 6,6 разів, і в місті Тернопіль в 5,6 разів. Тобто це показники надто серйозні. Показник захворюваності в Україні складав 112,2 на 100 тисяч населення. В Бережанах на сьогоднішній день складає 741,9, і в місті Тернопіль складає 625,3. Тобто порівняти до 112,2 ми бачимо ріст. Всі інші міста та райони у помаранчевій карантинній зоні, за словами головної санітарної лікарки області Оксани Чайчук, у помаранчевій зоні заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація, а масові заходи можуть проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. За добу на Тернопільщині COVID-19 підтвердили у 248 людей. Це на 12 випадків інфікування менше, аніж учора, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіли у Тернополі – 74, решта – у всіх 17 районах області. Найменше випадків інфікування за добу зареєстрували у Бучацькому районі. Там, за словами Володимира Паничева, захворіла одна людина. Показники за вчора, вони дещо нижчі, аніж за попередній день. Говорити за підсумками одного дня про тенденцію дуже тяжко, вірніше, про тенденцію покращення. Побачимо, якщо така динаміка буде зберігатися, то, можливо, ми зможемо говорити про стабілізацію на високих рівнях. Поки що оцінку давати рано. Як розповів епідеміолог, вчора померла жителька Тернополя із підтвердженим COVID-19. Їй було 59 років. У неї, окрім ковіду, було супутні захворювання – панкреатит. Видужили 367 осіб. Це дані за добу, каже Володимир Панич. Вірусологи провели 1094 дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині на коронавірус захворіли 12575 людей. З них видужили 6408 і 150 людей померли через ускладнення, каже Володимир Паничев. За вимагання 40 тисяч доларів затримали начальника обласного управління податкової інспекції і його сина. Про це повідомив прокурор відділу прокуратури області Святослав Бенев'яд. За його словами, син начальника податкової інспекції, керівник підприємства, гроші вони вимагали у працівника цього підприємства. Начальник податкової інспекції разом із своїм сином, залучивши двох представників криміналітету, вимагали у жителів міста Тернопіль 40 тисяч доларів США за нібито привласненим продукцією під час роботи на підприємстві, керівником якого є син посадовця. При цьому вказані особи погрожували застосуванням фізичного насильства до потерпілого. Під час одержання другої частини коштів у сумі 10 тисяч доларів США всіх фігурантів справи було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час вирішується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою всім фігурантів справи. Також прокуратура готує клопотання до суду про відсторонення від посади начальника податкової інспекції. Розслідуватиме цю справу Державне бюро розслідувань, каже прокурор. 8 кандидатів на міського голову Тернополя зареєструвала Тернопільська територіальна виборча комісія, розповіла голова комісії Тетяна Семусь.
Наразі серед кандидатів Віктор Гевко від партії «Слуги народу». Він комічний актор, сценарист. На президентських виборах у 2019-му був керівником виборчого штабу Володимира Зеленського у Тернопільській області. Увійшов до Ради Тернопільської обласної організації партії «Слуга народу». Йому 35 років, одружений, має сина. Ще один із кандидатів – Віктор Овчарук від «Європейської солідарності». Він кандидат медичних наук, голова Тернопільської обласної ради з 2015-го, працював у головному управлінні охорони здоров'я облдержадміністрації. Йому 46 років, одружений, має двох синів. Іван Сороколіт від «Сила людей», підприємець, член політичної партії «Сила людей», двічі депутат Тернопільської міської ради, був викладачем кафедри менеджменту у Тернопільському економічному університеті. Йому 43 роки, одружений. Серед кандидатів – самовисуванець Ігор Стібайло, він директор Тернопільського обласного благодійного фонду допомоги молоді «Наше майбутнє». Йому 41 рік, не одружений. На посаду міського голови балотується Ірина Яремчук від Української Галицької партії. Вона – заступниця голови політради Української Галицької партії, раніше була головою Тернопільської міської організації «Українська Галицька партія». У 2015-му балотувалася до Тернопільської міської ради від цієї ж партії. Ірині 29 років, одружена. Ще один кандидат – Леонід Бицюра від партії «Батьківщина», заступник міського голови Тернополя. Був депутатом Тернопільської міської ради від 2006 року та обласної ради від 2009. Голова Асоціації кінокомісій України, йому 43 роки, одружений, виховує двох дітей. Балотується також Олександр Кравчук від партії «За життя». Це підприємець, голова Тернопільської регіональної організації «Опозиційна платформа «За життя». Має вищу освіту за фахом бухгалтер, йому 45 років. І ще один кандидат – Сергій Надал від партії «Свобода». Міський голова Тернополя з 2010 року. До цього був першим заступником голови обласної податкової служби. Йому 45 років, одружений, має доньку. Є ще ряд поданих документів, котрі станом на вчорашнє засідання або ще не були подані, або ще не були перевірені, оскільки вчора було дуже багато звернень. 27 вересня о 13-й годині ми будемо дореєстровувати решту кандидатів, а також уповноважених осіб. За словами Тетяни Семось, зареєстрували також кандидатів у депутати до міської ради від 11 партій. Це «Батьківщина», «Голос», «Європейська солідарність», «Партія «За майбутнє», «Опозиційна платформа «За життя», «Партія «Порядок», «Відповідальність», «Справедливість», «Правий сектор», «Свобода», «Партія «Сила людей», «Слуга народу» та «Українська Галицька партія». По кількостях не можу вам сказати, оскільки партії висували різні кількості кандидатів у списках. При максимальній кількості 42 кандидати в єдиному списку. Не всі партії використали весь всю можливість зареєструвати список в такій кількості. Є і 41, є і 36, є і 31. Тобто є менші кількості людей, напевно, не змогли зібрати в списки або якась інша причина. І тому зараз сказати, зараз відбувається підготовка постанов. Нагадаю, на місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня, обиратимуть голів 55 об'єднаних громад Тернопільщини і депутатів до трьох районних рад і Тернопільської обласної ради. На Тернопільщині 59 територіальних виборчих комісій, виборців 819 594, розповіла координаторка спостереження опори Ольга Галушка. За її словами, до 29 вересня територіальні виборчі комісії мають розглянути документи кандидатів і зареєструвати їх. У Тернополі попрощалася з вбитою завучкою 11-ї школи Анжелою Макаренко. Для вчительки востаннє задзвонив шкільний дзвінок біля школи, де вона пропрацювала більше 10 років. Як це було, дивіться. Так, біля 11-ї школи Тернополя з Анжелою Макаренко попрощались учні, яким вона викладала зарубіжну літературу. Поховали Анжелу Макаренко на цвинтарі в Підгородньому, поруч з могилами бабусі, матері та батька. Похорон організували працівники школи. Який світлий день сьогодні, така була і світла людина, розуміюча, хороша, привітна. Оптимістично, завжди з оптимізмом ставилася до життя, до усіх проблем і любила квіти. І сьогодні справді все в квітах, все в таких яскравих барвах, кольорах. І вона такою ж яскравою була до останнього. Це просто неможливо змиритися, дуже важко. Світла її пам'ять.
Нагадаю, 53-річну Анжелу Макаренко знайшли вбитою в її будинку на вулиці Степана Бандери у вівторок, 22 вересня. За словами начальника Нацполіції області Олександра Богомола, на її голові були сліди від ударів тупим предметом, а на тілі – рани від ударів ножем. Слідчі, розповів Олександр Богомол, розглядають версію вбивства через побутовий конфлікт. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу. Це умисне вбивство. Наступного дня чоловіка, якого підозрювали у вбивстві, знайшли повішеним в шахті ліфта, що в будинку на вулиці Злуки. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Вісім музеїв Тернопільщини можна буде відвідати безкоштовно 26 і 27 вересня. Така акція діятиме з нагоди Всесвітнього дня туризму, повідомила заступниця начальника обласного управління культури Світлана Байталюк. За її словами, також із нагоди дня туризму планують облаштувати екологічну стежку до Русилівських водоспадів у Бучацькому районі 29 вересня. Там мають провести толоку, розповів заступник начальника управління туризму облдержадміністрації Ростислав Яцьків. Нагадаю, у червні цього року екологічну стежку відкрили у природному парку Дністровський каньйон. Чому створили екостежку та які локації входять до маршруту – дивіться. Це водоспад «Дівочі сльози», розташований біля села Нирків. Завишки він майже 5 метрів. Водоспад – одна з локацій екостежки в Дністровському каньйоні. Ініціатор створення стежки Петро Площанський розповідає, загалом протяжність маршруту – 5,5 кілометрів. Ще одна локація – грот Келія, в якому колись в осамітненні жив монах. Петро Площанський розповідає, чому вирішили створити екостежку. Тут раніше, от якщо ви бачите, можете навіть побачити ці сходи, що є. До цього просто спускалися, от так, то за дерева, то один одного тримали, просто з'їжджали. Витолочили, тут дуже багато червонокнижних видів зростає, вони тут все витолочують, то й там спускається, то й там. Так само і по стежці, по маршруту. То для того, щоб зменшити дегресію, ми якраз тут в першу чергу вирішили облаштувати стежку, щоб всі йшли одним потоком, щоб було зручно, безпечно, так як зараз ви пройшлися східцями. Хай вони не дуже зручні, але вони безпечні і дають зручність всім, хто сюди приходить. За словами Петра Площанського, торік цю локацію відвідали понад 3 тисячі туристів. Каже, були випадки, коли туристи втрачали орієнтування на маршруті і не могли пояснити рятувальникам, де вони. Тому маршрут ознакували. За словами начальника пошуково-рятувального загону пожежно-рятувальної служби області Сергія Яворського, тут встановили туристичні маркери, інформаційні стенди, точки порятунку. В разі якоїсь складної ситуації... Суть їх полягає в тому, щоб швидко ідентифікувати місце знаходження людини, яка попала в якусь складну ситуацію чи заблукала в лісовому масиві. Ці таблички, вони є пронумеровані, на них міститься коротка інструкція щодо дій в разі якоїсь складної ситуації. Людина телефонує до диспетчера оперативно-рятувальної служби, називає номер таблички, біля якої вона знаходиться, відповідно, моментально вона ідентифікується її місце знаходження, і до такої людини може бути направлений підрозділ або надана їй може бути допомога в телефонному режимі. Національний парк Дністровський каньйон розташований на території Борщівського, Заліщицького, Бучацького та Монастирського районів. Його площа понад 10 тисяч гектарів. Створили його в 2010 році, розповів Петро Площанський. Всесвітній день туризму заснований Генеральною асамблеєю Всесвітньої туристичної організації у 1979 році. Від 21 вересня 1998 року його щорічно відзначають в Україні. Чемпіонат області з риболовлі серед осіб з інвалідністю відбувся на ставку у селі Стегниківці неподалік Тернополя. Участь у змаганнях взяли 15 осіб, повідомив начальник Тернопільського регіонального центру «Інваспорт» Віктор Федорчак. За його словами, особи з інвалідністю змагаються за путівку на всеукраїнські змагання, які відбудуться наступного року у Києві. Більше про те, як змагалися сьогодні, Тарас Бурак розповість. Володимир Шутці з Тернополя, 31. Рибалить понад 20 років. Чоловік розповідає, участь у змаганнях бере вп'яте. Каже, тричі їздив на чемпіонат України. Це мені подобається, чемпіонат, можна сказати, це виклик самого для себе. Все робимо для того, щоб була наша перемога, щоб ми київським показали, що ми теж вміємо ловити. Учасник змагань Василь Сотник розповідає, на які наживки ловить рибу. Я... На хробак, на опариші, є опариші, на опариші
трохи клює, але маленька. Ну тут я не знаю, чи велика є, ну маленькі карасики. Найстаршому учаснику змагань Олегу Юзчишину 73. Чоловік розповідає, від ранку зловив 5 рибин. Тут колись хороша риба була, о, колись, але зараз щось не клює. Організатор змагань – Тернопільський регіональний центр «Інваспорт». Начальник центру Віктор Федорчак каже, переможців визначатимуть за вагою виловленої риби. Він розповів про правила змагань. Ми зробили ці змагання у вигляді відпочинку, щоб люди не просто прийшли десь не на якомусь невдачному місці, стали, ловили і не отримали задоволення. Ми дали можливості знайти місце, знайти свої приманки, знайти свої кількість тих удочок. Ми навіть не перевіряємо, тільки все це робиться для того, заради того, щоб людей завлікти сюди, а не наоборот, щоб їх відкинути від цього виду спорту. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Віктора Федорчака, такі змагання в області проводять 27-й рік поспіль. Руслан Бригадир та Анастасія Меркушина з Тернопільщини посіли другі місця у масстарті на літньому чемпіонаті України з біатлону. Нагадаю, змагання відбуваються у Чернігові. Руслан Бригадир допустив ще 3 промахи, пробіг 15 кілометрів за 40 хвилин 32 секунди, відставши від лідера гонки Андрія Доценка з Чернігівщини на хвилину. Анастасія Меркушина з 3 промахами 12,5 кілометрів пробігла за 36 хвилин 53 секунди, відставши від лідерки гонки Надії Білкіної на 30 секунд. Нагадаю, вчора у спортсменів був тренувальний день. 23 вересня Анастасія Меркушина виграла срібло у гонці переслідувані. У перший день змагань тернополянка Олена Підгрушна виграла золото у жіночому спринті. Це 4-те золото Олени на літньому чемпіонаті України у спринті. Попередні рази вона ставала чемпіонкою у 2012, 13 та 16 роках. У 2019 році Олена виграла срібло. Другою у спринті стала Анастасія Меркушина. Зазначу, це 3-й день змагань. Завершаться вони завтра змішаною фетою. Дмитро Підручний з Тернопільського району у чемпіонаті участі не брав, бо готувався до шоу-гонки у німецькому Візбадені. Проте сьогодні біатлоніст повідомив, що у нього коронавірус, тому в гонці «Сіті біатлон» у Німеччині змагатися не зможе. На сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і до зустрічі на Суспільному.